з другого дня війни прийшлось вийти на роботу. У нас були розбомблені три відділення. Дуже громко гупало, реальні бойові дії. Коли приїжджаєш ремонтувати банкомат, ти приїхав, ти відремонтував техніку, зразу вишиковується величезна очередь людей, бажаючих зняти кеш, покласти кеш. Ти приїжджаєш як рятівник. Беремо і робимо. Сміливість – це наш інженер Олег з Харкова і тисячі інших приватівців. Беремо і пишаємось кожним.